Усім привіт, друзі! Сидні галушки з м'ясом по-полтавськи – це ідеальна вечеря для української родини. А особливо вони смакують із рибним соусом. Якщо цікаво, дивіться відеорецепт. Спочатку приготуємо соус. Для його приготування візьмемо гриби печериці 150 грам, нарізаємо на шматочки. Обсмажуємо на сухій пательні без олії. Допоки грибочки смажаться, нарізаємо одну велику цибулину. Тут 180 грам. Половина цибулини піде у підливку, а половина у начинку. До грибочків додаємо 50 грам вершкового масла і половину нарізаної цибульки. Далі додаємо 250 грам молока і по пів чайної ложечки солі і молотого перцю. Одну столову ложку борошна і за бажанням можна додати ще столову ложку сметани. Соус готуємо пару хвилин, але не відходимо, постійно помішуючи. У глибоку посудину насипаємо 300 грам пересіяного борошна. 200 мг кефіру кімнатної температури, соди і соли по пів чайної ложки. Одне яйце. Замішуємо тісто. Воно має вийти еластичним і не надто тугим. Залишаємо тісто на пару хвилин відпочити, а тим часом готуємо начинку. Наріжемо на шматочки 200 грам відвареної свинини. Обсмажуємо пів цибулини, що залишилось, до золотистого кольору. М'ясо і підсмажену цибульку змішуємо у блендері або перепускаємо через м'ясорубку. Начинку не підсолюю, тому що м'ясо варилося у підсоленій воді. А от перчику за смаком можна додати. За хвилину фарш готовий і далі виробляємо галушки. Із тіста скачуємо ковбаску, нарізаємо порційними шматочками. Із цієї порції вийде 14 галушок. Формуємо вареничку. Накладаємо начинку і защіпуємо края так, щоб у нас вийшла кулька. Галушки буду готувати на пару, але запевняю, вони будуть не менш смачними, якщо їх проварити у воді. Вода вже закипіла. Викладаю на друшлаг, накриваємо кришкою і приварюємо 8 хвилин. Друзі, смачна вечеря готова за лічені хвилини. Рекомендую насолоджуватись такими галушками, допоки вони теплі. Ця страва смачна та дуже ситна. Цю страву просто неможливо не любити. До того ж, це наш український винахід. Це просто смакота. Усі страви, приготовлені з любов'ю, будуть обов'язково смачними та корисними. Друзі, дякую всім за перегляд. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити вподобайку. І щиро вдячна вам за вашу підписку. Друзі, бажаю усім сімейного затишку, приємних кулінарних звершень і до скорих відеозустрічей!